Доброго дня, 13.30 на каналі «Поділля Центр», час новин. В студії ведуча Світлана Поробок. Секретаря міської ради однієї з об'єднаних територіальних громад Хмельниччини судитимуть за одержання неправомірної вигоди, повідомив начальник відділу прокуратури області Сергій Наконечний. За його словами, чиновник за 6 тисяч гривень обіцяв посприяти підприємцю отримати дозвіл від депутатів ради на безперешкодну торгівлю. Половину грошей секретар міської ради отримав у грудні 2018 року. Після одержання другої частини суми чиновника викрили правоохоронці. Чоловіка звинувачують за частиною другої статті 369 Кримінального кодексу України, а саме зловживання впливом. Її санкція передбачає покарання в вигляді штрафу до 25,5 тисяч гривень або позбавлення волі на строк від 2 до 5 років. Сільгоспвиробники з 7 районів Хмельниччини розпочали весняну сівбу ярих зернових, повідомляє Ванда Сердюк, начальниця відділу організації виробництва продукції рослинництва і земельних відносин Департаменту агропромислового розвитку облдержадміністрації. За її словами, ярої пшениці посіяли на площі 312 гектарів – це 3% від запланованих обсягів. Ячменю на площі 1070 гектарів – це 1%. Вівса посіяли на площі 128 гектарів, що становить 3% від запланованих під цією культурою площ. Ванда Сердюк повідомила, одночасно аграрії двох районів області розпочали сівбу однорічних та багаторічних трав для годівлі великої рогатої худоби. Колекція Хмельницького обласного художнього музею поповнилася новим буклетом листівок із назвою «Образ жінки». До нього входить 16 листівок, на яких зображені картини хмельницького художника-графіка, заслуженого художника України Михайла Андрійчука. На презентації побувала Тетяна Ворожцова. Це зустріч хмельницького художника-графіка Михайла Андрійчука зі студентами, які навчаються на факультетах мистецтв. Чоловік розповідав про те, як вирішив стати художником, поділився деталями написання картин у різних техніках. Представив буклет листівок. Наприкінці минулого вже року, 2018-го, художній музей випустив буклет листівок, присвячений творчості заслуженого художника Михайла Омеляновича Андрійчука. До даного буклету увійшло 16 листівок, які презентують тематику жіночих образів у творчості художника. Серед цих листівок є як і роботи з фондів художнього музею, так і роботи з приватної колекції митця. Наклад буклету – 500 примірників. До нього увійшли роботи, виконані у авторській техніці Михайла Андрійчука. Якщо порівнювати інших художників, то саме на його роботах це виглядає, з одної сторони, як і природність, а з другої сторони, як його власне бачення. Ну, для мене є честю на сюди попасти, тому що я також художник. Його лекція – це ну, для мене як натхнення там, на майбутні якісь там твори. Про образ жінки, який відтворює художник у своїх полотнах, Михайло Андрійчук каже, кожна ідея потребує вираження певного образу. Жінка – це для мене Бог, муза, подруга. Дружина. Тетяна Ворожцова, Юрій Чорний, новини Поділля Центр. Кам'янецька художниця та ткаля Юлія Степанюк, чиї дві перші роботи ви зараз побачите – це гобелен і акварель. В числі 19 художників в Україні, їхні картини ми зараз також побачите, прийшла відбір на виставку в посольстві Словаччини в Україні. За словами художниці, це буде презентація українських живописців та майстрів декоративного житкового мистецтва 13 березня в Києві. За це право змагалися понад 200 творчих людей України, які представили на суджурі більше 500 своїх робіт. І в кожній зображали словацький пейзаж, побут словаків або їхні портрети. Юлія Степанюк каже, Хмельницьку область на відбірковій виставці представляла вона одна, і презентація в посольстві Словаччини для неї буде 6-та всеукраїнська виставка в 2019 році. 32 медалі здобули хмельницькі спортсмени на першому етапі Кубка України з бразильського джиу-джитсу у Львові. Ще 20 – на відкритому чемпіонаті Івано-Франківської області з греплінгу. Про це повідомив президент Академії ММА «Дамаск» Дмитро Павлюк. Зараз спортсмени готуються до чемпіонату України з панкратіону, який відбудеться у Черкасах. Цю гідні у нас досить насичення на змаганнях. Ми у суботу відвідали чемпіонат Франківської області з греплінгу Гіногі. І звідти ми одразу вже поїхали на Львів, де ми були на першому етапі Кубку України з бразильського джиу-джитсу, який проходив у місті Львові. Ми повезли від Хмельницької області від Академії «ММА «Дамаск», ми повезли 50 чоловік. І загалом в кожному етапі ми здобули певні місця. У Франківську ми здобули третє командне місце, ми взяли.
І у Львові це тільки був перший етап, він тільки буде підсумок за 4 етапи буде, то в Ахманці наші здобули біля 30 медалей. 11 юнацьких волейбольних команд сьогодні завершили змагання Хмельницької спартакіади школярів, повідомляє головний суддя Юрій Плотницький. Перемогли в цих змаганнях учні спеціалізованої загальноосвітньої школи номер 6. На другому місці – 25-та спеціалізована ЗОШ, на третьому – 12-та школа. Сьогодні в 14-й годині розпочнуть змагання дівочі волейбольні команди. Гратимуть в спортивній залі 16-го Хмельницького колегіуму. Паралельно відбуваються і зустрічі обласної спартакіади школярів з волейболу, в якій беруть участь 32 команди в 8 підгрупах. У Хмельницькому грали 4 команди з обласного центру Ярмолинецького району, Волочиського та Чорного острова Хмельницького району. Перемогли хмельничани і потрапили у 8 команд фіналісток. Стосовно решти 7 підгруп, то результатів поки що немає, говорить суддя змагань Юрій Плотницький. На цьому наш випуск завершено. Наступний вийде в ефір о 17-й годині. До побачення.